хорошою освітою, але без роботи. Це реалії сьогодення, а особливо молоді. За бортом на ринку праці вона опиняється через брак досвіду і навичок. Набратись їх хлопцям та дівчатам ніде. От і ходять замкнутим колом. На превеликий жаль, ми знаємо по нашому місту, що багато тих підприємств, які колись були знані і відомі, ось сьогодні не працюють, не випускають продукцію, а відповідно і немає робочих місць. Саме відсутність місць практики тягне за собою і погіршення практичної підготовки наших студентів. Не вирішує проблему з безробіттям випускників і діючий закон України про забезпечення молоді першим робочим місцем. Але на Вінниччині знайшли власний вихід. Роботодавці та навчальні заклади заключили угоду для проходження студентами практики на приватних підприємствах. У найздібніших є шанс і залишитись, кажуть бізнесмени. Кожен з нас, підприємців, приїжджає в коледж і такі відкриті уроки, де ми розповідаємо про те, що потрібно знати дитині на виробництві, на підприємстві, в банку чи в іншій установі. І коли дитина приходить на практику, вона має можливість отримати оці всі практичні знання. І якщо дитина відповідає всім вимогам підприємства, я однозначно знаю, що кожен з директорів прийме цю дитину після закінчення вузу. Цьогоріч набиратись досвіду студенти будуть і у Вінницькій мерії. Першими на практику прийдуть менеджери з туризму і майбутні педагоги. Це можна буде зробити і в турцентрі Подільському, який надасть місце для проходження практики в туристичній галузі, і центр підліткових клубів, який зразу буде працювати в двох напрямках. Це профорієнтація, оскільки це дасть зразу змогу студенту визначитися, як йому краще працювати. Чи то з людьми, спілкування з людьми, чи то якась офіційна робота, робота з діловодством, з документацією, з комп'ютером. Тобто людина зразу буде бачити, студент, як йому краще працювати, чи бути офісним працівником, чи бути екскурсоводом. Вінницькі студенти кажуть, можливість набути повноцінний досвід та підготуватись до самостійного плавання для них дуже важлива. Я б хотів так пройти таку практику, відчути на власній шкірі, як то кажеться, як побудований процес у комерційних банках, на різних підприємствах. Звичайно, я хочу залишитись на роботі, де буду проходити практику. Розказую, що на підприємстві треба справлятися з стресом, велика напруга на роботі. Звичайно, ми це все розуміємо, але якось, коли про це більш детально розповідають, розумію, що це буде не настільки легко, наскільки здається, і що треба в собі ці якості якось розвивати, щоб менше хвилюватись, більше сконцентруватись на чомусь, можливо, в чомусь і краще підвчитись. На те, що вінницька молодь після проходження практики зможе швидше працевлаштуватись, сподіваються в центрах зайнятості. Зацікавленість підприємців у свіжих та креативних кадрах обіцяє стимулювати держава, сплачуючи щомісяця за кожне робоче місце, створене для молодого спеціаліста.